Зрозуміло. Далі ми дізнаємося, які ще медичні нововведення на нас чекають, а просто зараз результат пошуку сімейного лікаря для пенсіонерки Галини Пилипівни. Дивіться, аби знати, що робити, якщо у вас сімейного лікаря досі немає. Галина Пилипівна вже 4 рази намагалася підписати декларацію з сімейним лікарем, але їй відмовляють. Не було б бідно, щоб я не була, а то 4 рази і не могла я підписати тою декларацію. Хоча донька, двоє синів та невістка пенсіонерки уклали договори без проблем у тій самій лікарні. Всі мої діти підписали, я паралельно ходила. Жінка хвилюється, невже з нею не хочуть підписувати декларацію через її похилий вік? І невже зовсім скоро їй доведеться платити в державній лікарні за кожен крок? Де цим людям старим діти? Не подобається мені ця реформа. Ми спробуємо допомогти пенсіонерці укласти угоду з сімейним лікарем, попри всі перепони. Дивіться, щоб знати, куди йти і що казати, якщо вам відмовляють у медичній допомозі. Місяць тому пенсіонерка на собі відчула, що таке опинитися без сімейного лікаря. Того дня в неї різко заболіла голова. За кілька годин у жінки почав поступово німіти лівий бік обличчя. Не тільки голова, воно там все болить. Спочатку вона не могла поворушити бровою, потім відмовила щока і зрештою пані Галина перестала відчувати весь лівий бік голови. Жінка здогадалася, мабуть, це запалення лицевого нерва. Галині Пилипівні потрібен невропатолог, але до нього без направлення від сімейного лікаря тепер не потрапиш. Тож іти до поліклініки немає сенсу. Тим більше, що востаннє, коли вона там була, їй відверто нагрубили. Вона нам нагрубила мені. У регістратурі сказала, врачів нема, що ви ходите сюди. Тому в пенсіонерки був лише один варіант. Куди йти? Іду до Людмили Вікторовної. Людмила Вікторовна прийняла мене, теж врач золотий. Людмила Вікторівна – це приватний невропатолог. Пані Галина знає її давно і дуже шанує, але прийом у неї, на жаль, тільки за гроші. За прийом там пенсіонерам 170 гривень. Ну, в державній лікарні це прийом був би безкоштовний. Звісно, що безоплатно, якби в пані Галини була декларація з сімейним лікарем. Але пенсіонерці в державній лікарні 4 рази відмовили в підписанні декларації. Мовляв, тамтешні лікарі вже перевантажені пацієнтами. Так це чи ні, ми вирішили дізнатися самі та поїхали до цієї лікарні. Спочатку заходимо туди, ніби звичайні відвідувачі. Декларацію не зараз не складають. А чого? Понабирали, комп'ютер не пропускає. І говорять, там я інвалід війни, він і по отечеству. Я то і переселенці, всю життю вийшло, ніхто волтожу. Таких, як ви, мене не знають, більше половини таких. Чуємо ту саму відповідь, що й пані Галина до того. Лікарі дійсно перевантажені. Але що робити тим пацієнтам, хто не встиг підписати декларацію з сімейним лікарем? Таким, як пані Галина. По відповідь рушаємо до керівництва амбулаторії. Лікарі понабирали вже більше 2000, деякі вже і до 2,5 доходять. Населення все збільшується, вимушені відмовляти, бо вже нема можливості набирати. До того ж, виявляється, проблема не тільки в нестачі лікарів. На першому місці проблема з приміщеннями. Ми шукаємо лікарів, і навіть якщо прийдуть лікарі, їх чисто фізично не буде де помістити. Лікарів у районній амбулаторії не вистачає, приміщень теж. Але що робити в цій ситуації Галині Пилипівні? У нас є поблизу населені пункти, там де є амбулаторії, але ще є вільні місця у лікарів. Ми рекомендуємо там заключити декларацію. Це не так далеко, Хотянівка поруч. Хотянівка? Пані Галина дуже дивується. Вона живе в цьому селі 40 років, проте там ніколи не було лікарні, лише фельдшерський пункт. Але заступник головного лікаря запевняє, там є повноцінна амбулаторія. І дає адресу. Добре, їдемо туди. І от такої. Знали про те, що тут є амбулаторія? Ні, я це не знала, я була би сюди, прийшла би. Виявляється, сільський фельдшерський пункт переробили на повноцінну амбулаторію. І тепер тут є сімейний лікар. Добрий день, я хочу скласти декларацію. Добре. От, щоб до вас приходить на прийом. Так, мені потрібен ваш паспорт, код і телефон. Кілька хвилин і справу зроблено. Ви підписуєте. Ось тут.
Це залишаєте у вас, це у мене. Ми йдемо, що мій телефон запишіть. Від лікаря Галина Полипівна виходить абсолютно щаслива. Боже, яка красота, а яка приємна врач сімейний. Якби знала, то я би давно прийшла би. Ще приведу діда обов'язково. Але чому про нову амбулаторію у селі майже ніхто не знає, адже її відкрили ще в січні. Сподіваємось, завдяки головній темі місцеві жителі нарешті довідаються, що вони можуть підписати декларацію сімейним лікарем зовсім поряд. Що, Галині Пилипівні врешті пощастило. Щиро за неї радію абсолютно. Щоб от не було такої історії поневірянь таких, перше, от старшому представникам, особливо старшого покоління, мабуть, варто легше передзвонити. Зателефонувати у нас є в Національній службі здоров'я України безкоштовний контакт-центр з номером 1677 і зателефонувати, і запитати. Скажіть, будь ласка, чи є в моєму місті біля мене заклади, в яких є лікарі, які ще не набрали оцей ліміт? І перед тим, як ми з'ясуємо, чи мають тепер платити за прийом ті, хто не підписав декларації з лікарями, і які ще нововведення готує для нас українська медична реформа, дізнаємось підсумки нашого опитування. 12% наших глядачів ще не мають сімейного лікаря, але їм таке ноу-хау подобається, і найближчим часом вони планують підписати декларацію. Удвічі більше опитаних, 24%, вже випробували на собі співпрацю з сімейним лікарем і вітають медичну реформу. Тих, хто має сімейного лікаря, але не задоволений якістю обслуговування, виявилось більше. 31% опитаних. І найбільше, 33% наших глядачів ще не підписали декларації і кажуть, що не збираються цього робити, бо впевнені, що це не поліпшить якості медичного обслуговування. Чи правда, що той, хто не підпише декларацію в найближчий термін, буде платити в державних клініках за все, навіть за прийом лікаря? Ні. Немає кінцевого терміну. Ні укладання декларації, ні переукладання декларації. І що маємо зробити ми? Це дати можливість змінити лікаря, якщо в людини є таке бажання. От і все. І давайте лише додамо, що якщо настає випадок, коли вам потрібно звернутися до лікаря і у вас немає декларації, ви приходите до лікарні і вам у будь-якому разі пропонують підписати декларацію з лікарем. Крапка. Більше того, людина все одно може відмовитись від підписання декларації. Другий важливий момент. Якщо вас не задовольняє лікар, ви можете підписати декларацію з іншим лікарем, і попередня декларація автоматично анулюється. Абсолютно вірно. Дякую за участь у нашій програмі. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось за тиждень. Перегляд обов'язковий.